Так. Ромка, ти куди? Ти знімаєш? Так. Маю руку голіба, аби далі. Так, розкрутимо, подивимося, що всередині, не? Щітки тут. Щітки йдуть? Все, а треба чистити тут. Зробити. Продати їх тобі. Ще найліпше, що будуть оригінальні, не на мені. То хай буде на мене, ще не, не може й поганити. Ще може робити і робити. Стрягали так, що не хоче вилазити. Трастером тут буде.
лечению с вызовом коноса и бензитомактерий. Чистый низ, здоровый низ. Более чекулдаты, разрывные любовь. Добрый Бриган, стрепсилс, интенсив. Він бореться із запаленням глибоко у тканину горла. Тривало полегшення болю. Розчиває білю горі зі стрепсилс інтенсив. А також використовувати спрей стрепсилс інтенсив, що діє до 6 годин. Чому все можу перша вигідна кредитка? Чому може бути, що ведешка попала туди? Ми ще її скрити. Там ще треба поміняти партію. Там ті скидки нормальні. Де такі щитки знайдеш? Хіба у нас шукати? Може бути, ведешка попала, знаєш? Може, ведешка. Зараз вже ні, так? Що збираємо? Збирайте докупи. Так нема кому точки. Ну. Ми за щок. Вставай.
Таких нема, мусим обрізання робити їм. Удар то як можна закачати, так удар, а? Ага. Вібрує так, чи не перфоратор? Це швидкість, типу, та переключається? Так, точно. Чи гуд?